З 1 січня мінімальна зарплата виросла до 3723 гривень. А друге підвищення 400 буде? Я переконаний, що буде. Я переконаний, що це буде саме в 2018 році. Є ініціатива президента України, є звернення до уряду про те, що за результатами першого кварталу уряд має повернутися, розглянути можливість збільшення мінімальної заробітної плати. Ще раз кажу, мета одна – показати суспільству, що все-таки життя в країні змінюється, якість і рівень життя зростає і упор на... Ми робимо вперше на працюючій людині, вона має отримувати достойну заробітну плату. І, безумовно, друга, не менш важлива категорія на сьогоднішній день – пенсіонери, інваліди – це ті люди, які на сьогоднішній день вже не можуть, окрім держави, їм ніхто не допоможе. Тому підняття мінімальної заробітної плати є правильний крок. Я повністю підтримую ініціативу президента України. Я переконаний, що ми цю ідею реалізуємо в 2018 році.